Всім привіт! Хочемо показати дуже стильні мої тазочні джинси для дівчинки від бренду C&A. Маємо ось такий ефект потертості. В складі у нас 86% бавовни, то матеріал дуже якісний та м'який на дотик. Ось такий принт в горошок, повсій до днів, що дуже мило та круто виглядають. Джинси йдуть класично в навуженому крою, що дуже зручно. Маємо ось такі супер милі накладні кишеньки сердечка і ззаду також. Це дуже мило та прикольно виглядає. Супер зручна трикотажна ось така пояс-гумочка з ось такими декоративними шнурівочками. Це дуже класно виглядає. Всередині у нас іде той самий бавовний матеріал. Він дуже м'ясний, приємний на дотик, тому джинси будуть м'якими і приємними до тіла дівчинки. Дивіться, як класно вони виглядають. Ось так. Щоб дало брати розмір, обов'язково заходьте на наш сайт ilovemami.com.ua в таблиці розмірів. Там, до речі, ви одразу зможете замовити ці супер джинси онлайн, навіть не виходячи з дому. Тож бажаємо вам вдалої покупки, друзі!